Наша наступна гостя також через війну була змушена покинути свою рідну домівку, але допомагає діткам долати стрес і страхи за допомогою кіномистецтва у кіножурналі «Байки». Завдяки проекту діти розкривають свій талант, акторський потенціал, знаходять нових друзів, отримують позитивні емоції. До того ж, це україномовний продукт і проект. Його програмна директорка у Львові, Тернополі, Чернівцях та Івано-Франківську Вікторія Демченко-Горінова у нашій студії разом із своєю донькою Валерію, яка є і акторкою також цього кіножурналу. Вітаємо вас, доброго вечора, слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Отож, кіножурнал «Байки», ми тут поцікавилися, він був заснований у 2014 році в Горлівці на Донеччині. І в межах якраз цього проекту і знімається кіножурнал «Байки». Ви з Херсону, журнал з Горлівки, ви у Львові. Як це все взагалі все склалося? Це все магія 24-го числа. Я ніколи б не подумала півтора року назад, що життя так обернеться, що я буду у Львові і загалом з дітьми і вчити їх кіномистецтву. З дітьми то не новинка, бо з дітьми я працюю вже 10 років. Так, я за освітою вчитель української мови і літератури, але життя вже своє пов'язала більш з діяльністю початкова школа, дошкільна освіта діток. У мене в Херсоні залишився приватний дитячий садок, дитячий центр. І на сьогоднішню хвилину був цілий. Як буде через годину, через дві, невідомо. Але ми віримо, що все ж таки зможемо туди повернутися. На жаль, від дитячого центру наразі залишились тільки меблі, техніка, а душі його немає, тому що душа його – це діти, які зараз розкидані по всьому світу. І навряд чи вони вже повернуться. І знову ж таки, час вже втрачено. Діти ті, які мали в мене святкувати випускний бал, вони вже школярі. І кожен в своїй країні, кожен в своєму місту. Тому, на жаль, так. І коли 24 число так нас застало зненацька, не знаючи, що робити, де йти, ми опинились взагалі не зрозуміло, як у друзів у підвалі. Бо Чорнобаївка, відповідно, від нашого її оселі дуже близько. Тобто ми в самому місті живемо, але саме село, воно поруч. І, відповідно, ну, дуже страшно було, і нас прихистили в себе друзі-знайомі. Ми майже півтора місяця в них прожили в підвалі. Завдяки їм, можливо, і залишились живі, бо різні були випадки. Так місто загалом не обстрілювалось так сильно, але на той момент ніхто цього не знав, чи буде так, чи не буде. І, знову ж таки, різні були ситуації. Тобто і влучання в різні житлові райони також вони були. Ну і, відповідно, просидівши в окупації, емоційно це було взагалі неможливо. Тобто доходило вже до таких у мене панічних атак, що я розуміла, що в кожну хвилину можуть зайти в будинок, можуть зайти в квартиру, можуть перевірити. І знаючи свій характер, що мовчати я не буду. А не мовчати, в мене дитина. Підкорятися десь, казати їм те, що вони хочуть чути, це взагалі дуже важко. І ми вирішили виїхати. Виїхали, нічого не планували, просто пальцем в карту, як я кажу, поставив нам в нагоді Тернопіль. І я побачила, що треба повертатись до життя, і найголовніше, треба повертати до життя свою дитину. І, відповідно, побачила оголошення на сторінці продюсера проєкту «Байки» Олександра Молодцова, побачила, що він відновлює роботу. Війна триває, звісно, але дітям треба відволікатись, і треба класні, гарні емоції. І, відповідно, я відразу йому пишу, давайте, ми в Тернополі, ми готові, бо в Херсоні ми до цього знімались, і донька активно брала участь у зйомках. І на що я почула у відповідь, все класно, але є маленька проблемка. В Тернополі представника немає, і, відповідно, організовувати зйомки нікому. Якщо ти візьмешся, якщо ти організуєш, то будь ласка. Ну і так, за три місяці Тернопіль, Чернівці, Івано-Франківськ і потім вже в березні Львів отримали представника в ролі мене. Ми знайшли одне одного. Так. І, відповідно, просто робота для мене загалом не нова. Це організаційні моменти з батьками, з дітьми, виховні моменти також на знімальному майданчику, тому що крім того, що ми там розкриваємо акторський потенціал, я знаю, що відомими акторами із тих дітей, яких ми вчимо на знімальному майданчику, можливо, стануть одиниці.
Але найголовніше те, що ми даємо дітям. Ми даємо їм емоції, можливість відволіктись від тих подій, які відбуваються. Бо навіть діти ті, які, дякувати Богу, вони не бачили, що таке війна, не знають, що таке підвал. І, наприклад, знаходились там у Львові, в Івано-Франківську, в більш регіонах, які, слава Богу, не зазнали таких ситуацій, як зазнав той же Херсон, там, Маріуполь, Донецьк. То... Вони все одно чують від батьків. І вони дуже сприймають емоції, щитують емоції батьків, страх батьків. І коли навіть вони приходять на знімальний майданчик і починають розмірковувати про те, що там, а сьогодні не було прильотів, а сьогодні тривога без прильотів. І ти розумієш, про це не мають спілкуватися діти. І хочеться дати їм ту чашу їхню, наповнити як можна більше позитивом, щоб той негатив весь вийшов і вони про нього забули. Це була нагода і для вашої доньки також реабілітуватися, частково відпочити, відійти. Можливо, вона розповість сама про свій акторський, вже не вперше досвід. Як тобі допоміг цей кіножурнал? Розкажи. Ну, я починала знімати взагалі у Херсоні. Потім почалась війна, ми переїхали у Тернопіль, я там почала зніматись. Знімалась дуже довго, далі в принципі, немає нічого цікавого, просто весь час знімаюсь. Знайшла собі багато нових друзів. Ось така вона рутина, ми тебе розуміємо. Акторська рутина, просто багато знімаюся. Як відбувається взагалі процес підготовки до зйомок? Вам сценарій, ви самі обираєте тематику, яку ви хотіли би висвітлити? Чи вам допомагають якось спільно, разом, чи акторською групою? От як весь цей закулісний? Нам групи відправляють сценарії просто і... Ми їх читаємо десь за тиждень до зйомок. Далі приходимо на знімальний майданчик, нам допомагають правильно як інтонувати ці слова і знімають. Вже з досвіду такого акторського твого, з якого дублю записуєшся? Буває з першого, буває з другого, буває, якщо там щось не так, то може бути і з п'ятого. В принципі, немає якоїсь закономірності. Угу. А також з того, що ми довідались, готуючись до ефіру, це те, що ці всі історії в кіножурналі, вони мають такий і повчальний характер. А чого вчать байки? Зазвичай стараємося, сценаристи стараються, щоб історії були гумористичного, такого комедійного характеру, бо відповідно якогось негативу вистачає і так в житті. Uh-huh. Тому хочеться чогось позитивного. І вчать байки найголовніше для мене. Вони вчать в дружбі і взаємопідтримці. Тому що коли, наприклад, на знімальному майданчику до мене сходяться 6-7 діток, в одному фільмі беруть така кількість дітей участь. Тобто найбільше для того, щоб чітко сфокусувати на кожному увагу і приділити достатньо уваги цим діткам, то я їх вчу підтримувати одне одного, розуміти, допомагати. І неважливо, як далі розвиваються там події по сюжету, або загалом, як діти сприймають ті чи інші події. Найголовніше для мене, щоб вони вміли підтримати, вміли допомогти. І, в принципі, такі сюжети, вони орієнтуються на те, щоб діти розуміли, що в житті найважливіше – це коли ти щирий, до тебе теж будуть ставитися з повагою і щиро, якщо ти дійсно гарна людина. А гарною людиною можна бути тільки в тому випадку, коли ти добре робиш добрі вчинки, не робиш якісь підлості один одному заради якоїсь своєї вигоди. І, в принципі, кожної зйомки цьому я вчу своїх діток. Якщо до організації процесу повертатися, так, це ж об'ємний процес, це величезна кількість людей. Про сценаристів ми почули, це оператори, це режисери, режисери монтажу, це світло, це логістика, це костюми, це локації. Як це все організувати і як вам це вдається? Загалом, трошечки система ця вся спрощена, тому що діти по фільмах грають роль самих себе. І я завжди батькам кажу, що я хочу, і діти цього хочуть, щоб вони в кадрі собі подобались. Відповідно, вони вдягають той одяг на зйомки, в якому їм комфортно. Бо є особливі підлітки. Вони сьогодні хтось оверсайз, хтось навпаки дуже там такого кольору, який їм подобається, хтось з блискітками, хтось з паєтками якимись. І відповідно, якщо дитині вдягнеш інший одяг, вона просто себе буде некомфортно відчувати на екрані, і загалом їй не принесе задоволення цей весь процес. Тому з одягом відразу проблеми немає, бо діти вдягають той зручний одяг. Єдине є рекомендації по стилю, тобто чи то спортивний стиль, чи діловий стиль, чи святковий, але в принципі дитина обирає той зручний одяг, в якому їй комфортно. Що стосується організаційних всіх моментів, то
організовую їх я, тобто підбираю акторів, формую списки на участі у зйомках, обираю локації цікаві для зйомок. Загалом локаціями виступають цікаві заклади в межах міста. Тобто це можуть бути і приватні, і державні заклади, але основна вимога від локації, щоб вона була цікава для дітей, і вони, крім того, що отримають враження від процесу зйомки, вони отримають також враження від тієї локації, на якій буде проходити ця зйомка. Це також немало важливо. Ну і ці всі нюанси, які ви зараз озвучили, так само оренда приміщення, це ж справи не копійчані. Все, що стосується телебачення, зйомок, воно не коштує дешево. Хто вам допомагає і звідки черпаєте ресурси на зйомки? Загалом приміщення жодні не... Тобто система побудована так, щоб мінімізувати витрати на розхідні якісь моменти під час зйомок. Тобто локації йдуть завжди нам на зустріч і дозволяють знімати на своїй території там безкоштовно. Тому що це свого роду також є взаємореклама, бо якщо локація класна, туди приходять 7 акторів, і вони з пустими руками звідти не йдуть. Вони йдуть або з абонементом, або з якимись іграшками, або мами з одягом купою для дітей, якщо це дитячий магазин, то в принципі всі залишаються в плюсі. Знову ж таки, ми не будемо спростовувати те, що це українці і власники локацій, вони так, ну, вони реально розуміють, переймаються ситуацією, що з дітьми зараз. І навіть якщо то не діти прямо от виключно з Донецька, з Харкова і там з Маріуполя, а є і діти там зі Львова, Франківська, вони теж діти, їм теж треба класні емоції. І в принципі 99% власників, які допомагають і сприяють мені у зйомці, вони абсолютно класно ставляться до дітей і лояльні, і сприяють цьому процесу. Тобто тут вже немає витрат. Єдині витрати, які є, це оплата заробітної плати режисера, монтажера, сценариста. Відповідно, ці витрати покривають батьки. Але це мінімальні витрати, тобто мінімальна вартість, яка тільки може бути для того, щоб цей процес запустити, організувати і довести до логічного завершення. Логічним завершенням це є прем'єра в кінотеатрі. Наразі в Львівському кіноцентрі завтра у нас буде прем'єра 15 короткометражних фільмів, які відзнялись вже в 23-му році. І 5 фільмів це були різні за сюжетом абсолютно, бо використані були 5 різних локацій. Відповідно, там був і мотомагазин, і магазин одягу, і творча студія. А 10 фільмів це були на основі IT-школи, були створені серіал про школу. Тобто власник, директор нам сприяв, тому що ми прийшли безкоштовно, без жодних оплат, і там зранку до вечора проходили у нас зйомки, відповідно ми задіювали і показували дітям, крім цікавостей знімального процесу і акторства, ми показували 3D-принтер, потім вони побачили окуляри віртуальної реальності. Тобто різні такі механізми інтерактивні, які просто в звичайному житті навряд чи діти могли побачити. А так, завдяки зйомці, вони отримали крутий досвід, враження від процесу, удосконалили свої навички як актори і, відповідно, знайшли, що найважливіше ще, знайшли друзів. Бо завжди я люблю спостерігати, причому коли це не від мене ініціатива, а реально від дітей. Коли вони сидять і під час зйомки обмінюються соцмережами, вони обмінюються номерами телефонів, і ти потім запитуєш, а ми вже товаришуємо, ми вже дружимо, а там, я знаю, що там хлопчик з Донецька, він знайшов собі друга у Львові, хоча до цього 8 місяців він прожив у Львові, і друзів у нього не було. Точно так же, як у Лєри в Тернополі, вона вчилась онлайн, і знайти друга, йти по вулиці, привіт, давай дружити, ну це трошечки не той вік, коли там в пісочниці діти можуть гратись, привіт, давай будемо друзями. Mm-hmm. Тобто це вже підлітки, важче знайти десь підхід один до одного і потоваришувати. І відповідно завдяки зйомкам вона знайшла собі не одного друга і знайшла собі гарну подругу, з якою зараз вони товаришують і спілкуються. І це для мене просто дуже важливо.
як для мами. Та хотілося б розпитати детальніше про власне сам фестиваль, про прем'єри, вхід вільний, чи є якісь умовні квитки, де це буде відбуватись, куди приходити, цих деталей. Дивіться, стосовно прем'єри, то прем'єра в основному це захід, який ми організовуємо для дітей акторів і для їх батьків. Так як це величезна кількість людей, то в принципі зробити ще додаткові якісь анонси, де б ми запросили ще гостей, просто фізично не вмістяться вони в кінотеатрі. Тому ми запрошуємо батьків, запрошуємо акторів, запрошуємо наших партнерів, які допомагали нам у зйомках в плані власників локацій. І також запрошуємо, наприклад, тут знімали в школі, тому запрошуємо школярів, які в цій школі також навчаються, бо вони за процесом спостерігали на перервах, все бачили, як він відбувається. І, відповідно, також їм цікаво побачити результати роботи діток. На прем'єрі самій буде нагородження, буде червона доріжка, діти будуть під оплески всього залу, всіх батьків, знайомих, друзів виходити по червоній доріжці, отримувати нагороди, отримувати дипломи, відзнаки. І обов'язково у нас заведено, що кожної прем'єри є вручення Оскарів, тобто Оскари за кращу чоловічу і кращу жіночу роль. І це завжди такий інтригуючий момент, я дуже його люблю, тягнути цю інтригу, бо діти в очікуванні, і дуже часто бувають мами в очікуванні, бо вони також хочуть, щоб їх дитина отримала той заповітний Оскар, але насправді чесно обирається, хто розкрився максимально, навіть за короткий термін зйомок, дитина може проявити і, відповідно, отримує свій заповітний Оскар. І кожної прем'єри ці Оскари, знову ж таки, діти мають змогу отримати. І я завжди на кожній прем'єрі наголошую, що в свій час кожен досягне своєї мети, отримує той заповітний Оскар за свої старання, за свої сили. Ми вам дуже дякуємо за вашу роботу і за те, що знайшли час про неї розповісти в ефірі «Головне за день». Можливо, не всі з героїв вашого кіножурналу стануть майбутніми акторами, але принаймні це можливість отримати впевненість в собі, дійсно здобути нових друзів, впевнитися в своїх силах і в тому, що ти робиш щось хороше, зокрема україномовний проєкт, що зараз напрочуд важливо. Дякуємо вам. І з нами була Вікторія Демченко-Горінова, програмна директорка кіножурналу «Батьки, байки», перепрошую, разом зі своєю донечкою Валерією. Дякуємо. Дякую.